Всім привіт! Починаю новий влог. Починаю з того, що я сьогодні нарешті виставила відео. За 3-4 тижні. Я вже не пам'ятаю, коли це було. Виставила про те, як Максим хворів. Максим, якби в нас трошки одужав, в нас знову була температура і кашель. Але це може бути через те, що ріжеться зуб у нас. Щось прорізалось, щось ріжеться. Ясно, на бухсі, біль. Дитина хниче. Зі сном проблеми. Ми оце... Зараз. Світло, світло. Ми перестали приймати заспокійливе, точніше, то, що нам виписав невропатолог для того, щоб Максим спав. Його можна приймати тільки 1,5 місяця. Там нота і ще один препарат з рецептурної аптеки. Ми приймали, він спав, там прокидався кожні 2-3 години. Але ж дитина не може ще жити на препаратах, да? І все, ми якби зв'язали, перестали давати, нам прописували на 2 місяці, я давала 1,5. І все, Максим далі вночі встає кожні 20-30 хвилин. Ай, може хтось знає. Якихось неврологів по сну, невропатологів, які займаються сном. Підкажіть, будь ласка, тому що ми навіть не знаємо, до кого звертатися. От. Він з криком прокидається, в холодному поті починає кричати. І якби це страшно, вдень дуже погано засинає на ніч. Вже 3 години його треба укачувати, кричить, що це трендець. Я єлі тримаю руку, тому що... Мій чоловік вчора мені подарував релакс-масаж. І походу. Я прийшла на цей релакс-масаж, думала, що буде ок. Налаштовувалась на позитив, енергію, на розслаблення. А мене так почали м'яти. А масажистка перепутала і зробила мені не релакс, а такий... Такий, як роблять спортсменам для того, щоб розбити м'язи, зняти напругу. У мене отут синяки, у мене тіло дуже-дуже чутливе, воно так давило, прям капець. От, кажуть, такі в нас поки справи. Максим, собственний персоной. Це зараз його улюблене заняття. Отак він може довго робити. А, от. Коротше, і такі вихідні були бурні. І коли малий себе більш-менш почуває, ми, коротше, у нас вихідні, ми нікуди не ходимо, ми стараємося набиратися сил. В надворі нікуди не ходимо, навіть якщо можна замовити доставку, продукти замовляємо доставку, можна замовити готовий продукт, замовляємо готові, тому що сил нема. Ми з Андрієм розподілили обов'язки, що вночі до малого встаю я. Зранку стає до малого Андрій, тому що Андрію зранку легше піднятися, якщо піднімлюся на стою ноги, все, це декілька днів коту під хвіст. І зараз Андрій дуже багато роботи, тому 2 дні вже встаю зранку я. Трохи це, звісно, піпець. Я вчора перший раз попробувала Red Bull, щоб не заснути, щоб якось протриматися до вечора. І він мене прям так зарядив, що я до другої ночі монтувала відео. Але... І в принципі міг би встати ранку Андрій. Ну оскільки сьогодні неділя, і ми хотіли побути трошки більше разом з Максимчиком. Разом вдвох. Може подивитися, що було далі. Тому що вийшло. От. То Андрій працював. Андрій працював, я не знаю, до 4-ї, до котрої він працював. Ще не пам'ятаю, коли він прийшов в ліжко. Бо що він там так мило бавить. Він ж доволікає. Дуже люблю з ним зараз бавитись. Хочу вам це зняти відео про те, що, знаєте, всі бувають періоди, коли ти от чекаєш, коли ж буде легше, коли буде легше, коли буде легше. Для кого це рік, для когось 1,5 місяці, для когось 1,5 року. І от в нас був один момент, коли ми зрозуміли, що стало легше. І я хочу про це розказати в окремому відео. Це буде коротеньке, ну але суто для тих, кому цікаво, коли буде легше. І що цьому поспособствувало. От. І ми з чоловіком нарешті можемо снідати разом. Воно не суть. От.
Максим зараз трошки змінився графік через те, що він не спить. Наш кіт почав більше комунікувати з Максимом. Тепер, коротше, по-перше, Максим почав стабільно вставати в 6. Друге, Максим втратив сни. Тобто, якщо раніше було 3, потім було 2, там скільки? 8 місяців було 2. Я ще про це не зняла відео. 7 місяців теж, здається, було 2. То зараз це один сон. Один сон, якщо повезе 3 години, 3,5, можна добити, якщо з ним постійно ходити на вулиці. От просто ходиш по бруківці, ходиш. Він так буде спати. Він може проснутися один раз поїсти, з'їсти пляшечку цілу і все. Головне, щоб вона була тепла. Тоді він буде добре спати. А так він може спати в день 30 хвилин, 20 хвилин, годину, годину на руках і не спати цілий день. В общем, в нас зі снами катавасія. Стосовно кота, коту зараз мега подобається бавитись Максимом, тому що Максим повзає дуже швидко, кіт за ним. Максим бере такі іграшки, які подобаються коту, і бачите, Максим поповз, кіт за ним. Тож я знаю, що там, де Максим, там і кіт, там, де Джек, там і Максим. Отак. Така в нас зараз система. Коротше, виставляю відео, дивіться обов'язково те відео, яке вийшло, я вам лишу тут зверху посилання. І буду вам знімати трошки. Що було, що є, і кусочками десь вставлю кадри, які я де-не-де знімала. Ну, нема їх куди ставити, а кадри є. Всім приємного перегляду. Кітця, чи мама прийшла? Мама контролює, щоб ти Джека не ображала, Джек тебе. Мама прийшла з камерою. Каже, мам, ну капець, оце вже зранку. У нас такий бардак, дивіться. Може вам видно, так, під світлом? Це, коротше, був новий коврик. Наскільки Джеку дуже подобається робити в ньому дирки, весь коврик з двох сторін вже от таких дир. Приходиться весь час оці от розрубинки забирати, щоб Максим не запхав їх в рот. До речі, улюблені іграшки. От, будь ласка. Кого цікавить? Наші улюблені іграшки. Найулюбленіше це кришка, пакет. Така ленточка і отака от штука. Да? Я мовчиш? Кажи щось? Вставай. Вставай. Що скажеш? Мій коханий хлопчик, що скажеш? Мама, скажи, що за камера? Ти так давно не знімав, що я вже забув, що це таке. Да. Боже ти мій. Хлоп'ятко зубастя. Ну що скажи, дорогі глядачі, сьогодні буду вести вложик вам я. Ми тут сидимо, перекушуємо. Я згадала, що зніму влог. Оце зараз улюблений десерт, да? Перекус загалом, хай буде так. Максима, йогурт з злаками і тут яблуко, да? От. Давай. Постіли їш? Ксімон, ну що ж ти мене так знімаєш? Ой. Ставлю вам сюди ще кадри, як ми їли. От так. Любиме пюре. Ми його до всього навіть даємо, до млинців, до всяких бананових оладків. І просто так їмо. Да. Смак кота.
було пюре, нема пюре, з'їв. Ще одна любима іграшка – це посудомийка. Максим все, весь час хоче помитися в посудомийці. От я кожен ранок беру, збираю, я завжди забираю перший ряд нижній, того що, ну дивіться, що воно робить. Ну от куди ти лізеш? От куди? Йо-моє, ви це бачите, да? Так кожен ранок, кожен божий ранок. Ну це просто мілашество. Боже, як я його за це люблю. Як я довго чекала, що моя дитина буде сюди залазити, не хвилюйтесь, воно все чисте, помилось і не гаряче. Я вночі встаю, коли роблю молочко, я відкриваю, щоб воно вистояло. Випарилося все, і посуд був сухий. Ось. Що знімати? Пильна маса. Так ти подивись, як сидить юний наш автомобіліст. І поки мама тут збирає сумки на пікнік, і там тато розважає дитину, і дитина уважно сидить. Ой, це капець. Просто нажати знімати, так? Так, червоно. А як ви освітлите? Там є таке посередині, плюс-мінус сторону. Є? І циферки? Так. Є там... Оце? Вийшло? Так. Вай! Ай! Ай, кайфушечки! Дитина кайфує. І мама знімає шкари, теж кайфує. О, Максим! Що це діє? Де ти попав? А, сонце! Спасай його від сонця, буде плякати, можливо, можливо, не буде. Давай його сюди десь. Це коли кайфуєш від житті. Це коли не кайфуєш. Ми, зніми, будь ласка, мене. Ми приїхали в Озерний край по рекомендації моєї мами. Дуже класно, тут є платний пляж, вхід по 50 гривень за людину, по 30 за дитину від 100 сантиметрів. Потім від 100 сантиметрів. Є кошт, дитячий майданчик, це безкоштовно, ви тут хочете ходити, є ресторан, кафе, готель. Багато бесідок. Ну ми ще не знаємо, чи безкоштовно. Риболовля платна, по 200 гривень альтанка, щоб орендувати платні мангали. Максим кайфує, нам це подобається, значить, неділя удалась. Хочу сказати, він від дитинства впав, зайка. Максим забув, як ползати. Іра, чи це не причина задуматись іти до невропатолога? Дитина забула. Він вийшов за... Максим! Що за хрень? Що став? А ну його направ до мене. Та ні, чекай, мені подобається. Слухай, ще отлично. Масик! Максимчик! Ладно, засинай. Пользя, пользя.
Які? Масик. Забув про то, що... Дитяче пюре, ні, не слышу. Але їсть. Довольний. Да-да, і я. Трохи. Короче, один раз замовила в Нью-Йорку, було все норм. На цей раз замовила, просила прибори, прибори не поклали, а я на них розраховувала. Минулий раз не просила, поклали 8 штук. Просила серветки, не поклали. Минулий раз поклали. Просила соуси. Два таких, два гірчичних. Поклали один гірчичний, один такий цезар і чотири кетчупа. Ну якийсь бред. Давай, давай ручками тримати. Два, три, чотири. Він так посміхається. Я хлібу знімаю, бо я їм. Ну все, хвата. Андрій, добре з шиї напрягай. Я на брусах, тому в мене один раз рахується за 10. Кажи, Юра. Щось звук виключив. Юра, фігачить. Я мовчу. 50 раз. Ти вже 50 раз робив? Так. Та ну нафіг. Зараз я попробую. Я дивлюся, де тут віджиматися. Я подзвонив, а нема де віджиматися. Так от на плиточці. Ти мене фоткаєш? Зараз подивлюся. Так, мені треба коврик. Блін, яке небо. Ні, Боже, яка доця ти в мене гарна. Блін, яке небо. А, ти зя. Тільки зятя не видно, типу фон чорний. О. А доця в мене гарна. Ну от. Дивися. Анжака Музика.
та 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 та. Загалом їхали ми з відпочинку, Андрій з малим поїхав додому, а я зайшла в Ашан і купила кокосове згущене молоко. Так і написано, згущене кокосове молоко, чаокон, чаокон, чи якось не так, без пальмової олії, між прочим. Далі для десертів, вегетаріанське на 100%. Зараз Андрій оце мені відкриє. Я так можу відкрити. No. Я бачу в інтернеті так відкривати. Що то є таке взагалі? Кокосове. Фу. Молоко згущене. Дуже рідке. Ну таке рідке воно. Мені здається, воно. Це не іриска. Зараз будемо макати в печеньку. У мене смаку ще нема. Солодке буде, я не буду. Воно буде солодке дуже. Що буде солодке? Ну це солодке. Ти ж такого не пробував? Звідки ти знаєш? Ох, яке воно рідке. Повністю? Достатньо. Воно пахне? Не відчуваю. Воно пахне? Понюхай. Це кокос. Не солодке. Ні? Без цукру, напевно. Загалом, зараз Андрій візьме ложку. Ні, так треба було повністю відрізати, щоб не врізати суто. Чи ладно? Ні, щоб потім можна було закрити. Візьми там ложку. Тече все і... Візьми там ложку і попробуй. Як? Офігенно. Ну, солодке, але не супер солодке. Ну, дай мені попробувати. Згустки. Це кокос. Ти знімала ще більше. Слухай, знаєш що? Це як вершки кокосові. Це можна в каву давати. Або в якийсь соус. Mm. Натурі, да, скажи? Я б таке їв. В якийсь соус можна давати. Ой, капає. Ну що, не будемо туди макати печеньку? Це десь треба щось вилити його, да? Щоб туди прямо макати. Не макати. Давай якось? Да. Ну, давай. Це не краще. Все, і будемо дивитися, що було далі. Я так хотів щось таке. Все, на цьому я прощаюся, в якому вигляді віталися, з такими прощаюся. Всім пока-пока. Все, давай, пішли.